По всій Україні провели урочистості з нагоди свята Олімпійського прапора. Юні хокеїсти Хмельницького підтримали 21 спортсмена з нашої країни, які вирушили на юнацький Олімпійський фестиваль. Під гімн України хлопці розгорнули Олімпійський прапор. Він спрямований на те, щоб в регіонах, де проводиться цей захід, а це проводитись може по всій Україні, підтримати безпосередньо представників свого регіону, якщо вони туди попали, і підтримати взагалі всю українську команду. Хокей – мужній вид спорту. Хлопці виховуються сильними духом. Вміють себе поводити в командній грі. Голова Федерації хокею у Хмельницькій області впевнений – ці діти є майбутніми переможцями на міжнародних змаганнях. Незважаючи на всі складності, які є сьогодні, хокей розвивається, продовжує розвиватися, юні спортсмени тренуються. На сьогоднішній день от це наше майбутнє. Це майбутнє нашої держави, це майбутнє нашого міста. Я би хотів одне, щоб ці діти були здорові і пройшло декілька років, і хтось з цих дітей обов'язково буде представлений в молодіжній олімпійській команді і гідно будуть нести нашу область на міжнародних змаганнях. Самим же хлопцям гра подобається. У хокеї вже більше 4 років. Мають певні успіхи. Ми займаємося хокеєм вже дуже давно. Ми граємо, стараємося дуже добре грати, тренуємося. Грали проти Вінниці, у нас успіхи йдуть з ними. У Одесі грали, але це було перший раз, самий перший я граю. Ми, звісно, проіграли. Мені кажуть, що потрібно 1000 разів програти, щоб один раз виграти. Цього року подоляни не беруть участі у зимовому юнацькому олімпійському фестивалі, але перспектива є. Від імені олімпійської родини подякувати голові Федерації обласної хокею за співпрацю в цьому заході. І я думаю, що ми надалі будемо співпрацювати з Федерацією хокею, тому що хокей – це мужній вид спорту. І надалі у нас є не один ще захід, який ми будемо проводити разом із дітьми, і ми будемо опікуватися цим видом спорту. Юрій Краснюк каже, разом з Федерацією хокею проведуть у березні демонстративний турнір для залучення дітей у гуртки. Адже здорові діти – наше майбутнє.